2 мільйони гривень збитків нарахували в Держекоінспекції за самовільний видобуток піску та суглинку біля Білопілля. Йдеться про 255 тонн корисних копалин. Інформацію про це виклали на офіційній сторінці екоінспекції у Фейсбук. Піщаний кар'єр глибиною майже 4 метри знайшли на в'їзді в місто під час позапланової перевірки Білопільської міськради. Ця земля комунальна, має цільове призначення для будівництва, розміщення та експлуатації споруд енергогенеруючих підприємств. Екоінспектори виявили документи про причетність керівництва міськради до видобутку. Міський голова Юрій Зарко цей факт заперечує і говорить, що кар'єру там немає. А територія – колишній будівельний майданчик. На цій території знаходилися куча землі, куча переміщеного чи піска, чи суглинку. І ми використали дві машини 8 тонн, дві машини для засипання дорожнього покриття під час проведення ремонту. Що було зафіксовано в акті, що ми взяли, і це було згідно договору, офіційно. Ми на цій території взяли матеріал, який лежав на поверхні, ніхто його не добував. Вони нам разом з тим актом, де вони написали, що вони підтверджують факт, що ми взяли дві машини. Ну, дві машини цього було зафіксовано згідно договору, тобто це все офіційно було зроблено. І разом з тим написали, звичайно, що ми пишемо своє заперечення, ми абсолютно ні з чим не згодні. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Також Держекоінспекція направила претензію на ім'я міського голови Юрія Зарка на добровільне відшкодування завданих збитків на користь державного та місцевого бюджетів. На офіційні коментарі від Держекоінспекції ми чекаємо.